Переможний дух Різдва. Під таким гаслом цьогоріч відбувся традиційний фестиваль колядок в Ужгороді. В обласний центр з'їжджаються творчі колективи з різних куточків області і демонструють різдвяні традиції багатонаціонального Закарпаття. Чим дивували цього року, бачили мої колеги. Де колядники? Тут їх стіл накритий, гоститися ні з ким. Газ посюди буде мене наливати. В старовинній хаті гражді стіл ломиться від страв. Марновані білі грибочки, копчена ковбаса, квашенина, крученики, сало. Смаколики приготували господині з Хущини. Кажуть, все це їхні традиційні страви, які вони щороку готують на різдвяні свята. Самі по хащі, ходив по хащі, у лисичої був. Це гриби лісові. Поруч накривають традиційний різдвяний стіл і господині з Рахівщини. Старих страв фасолі з сливами в нас, капустяники, як у нас кажуть на Рахівщині, милайний хліб, кукурудзяний. Знаєте, такий пекли наші бабки. Беріть, будь ласка, пригощайтеся в нашій хаті. Ми перший раз у цій хаті теж презентуємо її, так що нам приємно, що є румунська хатинка. В області. Поки господині з різних куточків Закарпаття приймають та частують гостей в старовинних хатинках, на території музею старого села вже лунають колядки. Цьогоріч на фестиваль приїхали понад 20 творчих гуртів із 18 громад області. Лунають не лише українські народні колядки, але й етнічних і національних меншин. Маємо і гуцулів, маємо і угорців, як ви бачите, коляду і словацьку, коляду і румунську, так що маємо бетлегемів. Фестиваль колядок в Ужгороді започаткували ще 2009-го. Останні 3 роки через ковід і війну захід не проводили, кажуть організатори. Цьогоріч вирішили відродити традиції і колядувати заради перемоги. Локація незмінна – Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Це найулюбленіше свято для закарпатців, взагалі для містян і для області. Одне з унікальніших свят ми будемо проводити. Бо, власне, війна і навчила нас цінувати історію, культуру та традиції. Сьогоднішня наша культурно-мистецька акція – це той меседж на весь світ, що Різдво, воно переможе. Різдво – перемога. Наше фольклорне дійство – все те, що передається із покоління в покоління. Наша спадщина, культурна спадщина. На території музею нема де яблуку впасти. Насолодитися гастрономічним і культурним розмаїттям Закарпаття завітали сотні гостей. Це така краплинка яскравості в такій дуже сірій, дуже сумній в зимі і взагалі. Тобто це така віддушина, можна послухати близькі серцю колядки, якось дух Різдва відчути, як би це дивно не звучало, але саме тут і саме зараз. Гості фестивалю мали змогу допомогти ЗСУ. Організатори встановили спеціальну скриньку для збору коштів для 128-ї Закарпатської гірсько-штурмової бригади. Перемога буде, вітаємо всю Україну за Рождество Христове, утримуємо традиції, держимося всі в курсі, в темпі, колядуємо, радуємося Рождеству Христовому. Христос все рождає! Жанна Дучак, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.